Це ми коли були на цьому у Порошенка, коли нас звали після Віршату. Валера Хачешин на суді грався, олівцями зламав олівець, каже, Валера, поганий знак. Плохой знак, да-да-да. Здравствуйте, читатели сайта «Комсомольская правда» в Украине. Сегодня у нас в гостях столист группы ТИК Виктор Банюк. Здравствуйте, Виктор. Доброго дня всем, кто налаштовал свои веб-камеры и включил свои комп'ютерні телерадіоприймачі. Сьогодні з повною віддачею цієї серйозністю будемо відповідати на всі самі ваші запитання. Напоминаю, що автор лучшого вопроса получит подарок от Віктора. Да. І в нас є перший вопрос. Ваше виступлення – це завжди весело і круто. І також спасибо за крутые позитивні кліпи. Но почему вы перестали в последнее время сотрудничать с Аланом Бадоевым? Ну, это, наверное, больше запитання до Алана Бадоева, потому что... Ну, насправді, в нього дуже багато зараз роботи, він знімає багато проєктів, там і кіно, і телевізійні проєкти, тому він зараз якби менше став приділяти увагу кліпмейкерству. З іншої сторони, якщо буде щось цікавеньке, я думаю, що ніхто там нікому не забороняв. В нього буде бажання, у нас буде бажання, ми обов'язково щось зробимо, щось цікаве. Дякую. Здається, що за десятиріччя вашої кар'єри у вас було все. Феєричні дуети, кліпи від найкрутішого кліпмейкера пострадянського простору, пісні на всіх радіостанціях країни. Які плани будуть надалі? Можливо, завоювання європейського ринку? Ну, насправді, якби планів зараз глобальний – це один, саме глобальний, то щоб в Україні нарешті пішов мир і спокій, щоб закінчилася та дурна війна, ну а далі там, ми кожен день працюємо над якимись новими піснями, над якимись новими кліпами. І ми завжди показували нашу роботу, ніхто нічого не приховував. От, да, цього року ми вперше в своїй історії мали закордонне турне, це 12 концертів за океаном, 6 Сполучених Штатів Америки, 6 Канада. Мало бути європейське турне, але цього року, напевно, що вже не встигнемо, так що надіємося, що наступної весни, напевно, що все ж таки прийдемося в Європу. Як вас приймала публіка за кордоном? Прекрасно. Ну, багато хто не вірив, що колектив у повному складі може приїхати, тому що ну, якось так сталося, що я не знаю, що це зв'язано, можливо, що з тим, з часів Радянського Союзу, да, тобто коли їхати в Америку, то було щось таке надзвичайне і майже нереальне. Тому їхали там переважно подивитися на американську мрію, ніхто там не зважав, коли їхав артист, він їхав без звуку режисера, там всього іншого. Ну, насправді, так якісь мірі до сьогоднішнього дня є. Приїжджають артисти, береться гітара, от, співається «Червона рута». Це, я не кажу, що це погано, але принаймні, якщо сьогодні є великий інтерес до України, до те, чим живе сучасна Україна, сучасне українське мистецтво, тому мені здається, що треба показати його якісно, тому що від цього багато чого залежить. Ну, принаймні, нам ми дуже цікаво провели час, хоча неймовірно втомилися, тому що особливо вже там третя фаза туру канадська, тобто кожен день був переліт, кожен день був концерт. Тобто, коли приходили спати там по 4-5 годин на добу і змінювалися там постійно часові пояси, кліматичні, то, але це все компенсувалося тою шаленою енергетикою тих людей, які приходили на наші концерти. Ну, а хто в основному на концертах ходив? Українська діаспора? Ілі не тільки різні, також були американці? Ну, чесно, це особливо в Штатах були і афроамериканці, і, я кажу, що ми закінчували свої виступи гімном України, і от, цікаво було, тобто, коли вони всі стояли, не розуміли, що це гімн, не ставали, там, клали руку на серце, дивилися, як люди тримають право. От, і таке не часто буває, на жаль, в Україні. Тобто, не раз стикалися з тим, що коли працюєш якийсь захід, просто кажуть, ну, заспівайте, будь ласка, в кінці гімн, тому що це... Ну, і коли люди там сидять, отак, порозвалювалися. І, ну, то є більш особиста справа, я ніколи не стріляю це робити, але приємно, що навіть за океаном там, люди, які себе вже не ідентифікують з Україною, що вони поважають національний український гімн і поважають Україну як країну. Дякую. Віктор, в анонсі конференції написано, що ви випускаєте зборник стихов. Книга вже готова чи ще в роботі? Коли можна буде подержати в руках і взагалі це ваша перша книга?
Да, це моя перша книжка, називається вона «Без звуку». Вже майже рік не готова до верстки. Я не знаю, чи тобто десь, чи ми її понеділок почали робити, я не пам'ятаю, куди це відбулося, але якісь такі. Такий цілий ланцюг якихось фактів, факторів, які не дають можливість її побачити світ, ми планували це зробити ще на початку року. Але наразі зараз активно готуємося до того, щоб все ж таки там найближчий місяць книга побачила світ. Що це таке за книга? Тобто це збірка поезій, ті, які ще не заспівані. І разом з тим є декілька композицій, які всі звикли вже слухати як пісні. Так? Mm-hmm. От, але в своєму першому варіанті все ж таки це там трохи були зміни. Тобто, воно все ж таки, ну, коли пісня була написана чисто як вірш, а потім вже вона була для пісні, для всього іншого. Тому я думаю, що зовсім скоро можна буде її побачити вже, потримати в руках, почитати. Ну, принаймні це дуже хочеться. Автор ілюстрації це наш земляк з Вінницької області. Давній друг дитинства, скажімо так, приятель, якого я не бачив багато років, тому зустрілися. Художник, який займається оформленням книг, Андрій Коцяк, з цікавими ілюстраціями, оригінальними. Тому я думаю, що більше не буду розказувати, десь найближчим часом, можливо, ми вже зможемо її презентувати, ну, безумовно, поділимося з тими, хто хоче побачити, почути, почитати. Ну, якщо не секрет, яка тематика віршів в основному? Ну, тут більше все-таки лірика, напевно, що тобто таке. Любовна? Ну, і любов в тому числі. Угу. Дякую. Добрий день, Віктор. Ви порвали Одесу в її день рождения. Ваше виступлення було круче всіх. Скажіть, де в ближайшее время виступаєте і які плани на вас? Ну, насправді, досить щільний зараз графік в колективу гастрольний. Якщо цікавить якісь деталі стосовно нашого гастрольного графіку, все можна побачити на нашій офіційній сторінці kik.ua в розділі афіша. От, майже всі активності, тобто всі гастрольні заходи, які відбуваються, вони висвітлюються там. І все можна дізнатися. Тобто колектив має свою сторінку в мережі Facebook, в інших соціальних мережах. Тому, якщо цікаві такі запитання, там є розділ «Контакт», «Контактні особи». Завжди з задоволенням отримуєте відповідь на ваше запитання. Дякую. Віктор, юбілейний тур длился несколько місяців. Ви гастролировали і в Україні, і в США, і в Канаді. Можете вспомнити, де вас душевно всього приймали? І були якісь казуси або курйози во время виступлення? І розкажіть, будь ласка, пару курйозних історій. Ну, насправді, дуже багато було цікавих курйозних історій, тому що якби живі концерти, от я, наприклад, люди кажуть, вам надоїло, це вже їдете в турі, це одна програма, це їдете від міста до міста, це 30 там, чи 50 міст. І це ви все постійно одно і те саме якби, задаєте, одно і те саме все, що там чи співаєте, показуєте. Чи не втомилися від того, я кажу, кожен концерт це окрема історія, тому що тут живий звук, часто в нас якісь свої сюрпризи. Ну, цікава, наприклад, історія була в Лос-Анджелесі, коли організатори замовили прокатну компанію. От, і там було два мексиканці, які абсолютно не розуміли ні англійську мову. І я не знаю, чи там навіть іспанську нас ніхто не розмовляв. Тобто вони привезли комплект обладнання для діджеїв, для дискотеки. Тобто, і все дійшло до того, що тобто, коли вже зібралося багато людей, причому це приїхали там представники із Сакраменто, там з українські дипломати і посол України в США. Там, і це все, ми розуміємо, що треба починати концерт, а починають спілкуватися з людьми з технічної групи, вони навіть не розуміють. Тобто їх запитуєш, там чи комутація, яка чи щось інше. І ну, коли там залишилися до концерту, можна там хвилин 10-15. Нам якось самотужки вдалося в тому всьому розібратися, тому що все ж таки дуже багато було адреналіну, але концерт відбувся на такому на максимальному позитивному, максимальному драйві. І до цих пір там відписуються ті, хто був на цьому концерті, що коли ми прийдемо знову, коли ми знову
потанцюємо, поспіваємо разом. Ну, можу про кожен концерт розказати, тому що кожен концерт – це окрема історія, так? Унікальний, так? Так, але це те, що, скажімо так, що, що заставило, напевно, що за всі ці турі найбільше похвилюватися, тому що дійсно, ну, ми особливо не хвилюємося. У крайньому випадку, ми можемо зіграти і акустичний. Тобто, у нас всі музиканти, ми не використовуємо фонограму, тому якби зіграти вживу концерт – це невелика проблема. Просто що ти розумієш, коли там, наприклад, приходить повний зал людей, тобто ти не завжди є можливість відіграти і відспівати якісно цей концерт, тому що акустика, ну, така сама проблема з залами в них, як і в нас, тому що в них більше розвинутися все-таки клубна культура. Тобто, і, ну, принаймні, про це можна багато говорити. Я думаю, що коли буде цікаво, то десь інший раз ми все будемо більш детальніше. Наступне питання. Відомо, що на День Незалежності ви давали концерт в Краматорську. І вам не було страшно давати там? Ні, було. От, ну, знову ж таки, там, коли нас запросили з Донецької адміністрації, сказали, що дуже хочуть. Ну, насправді, то якби окрема історія. І я працюю, крім того, що основне зняття це гуртік. Я є головою наглядової ради благодійного фонду «Київська громада». У нас є багато партнерів. Також є в Краматорську фонд громади, наша партнерська організація, і ми вже не один місяць запрошували, щоб ми приїхали, тому що кажуть, що людей є велика потреба, підтримці, все інше. От, ми порадилися, вирішили, що напевно, що варто поїхати. Ми отримали масу емоцій, хоча друзі, які працюють там, хто в місії ООН, хто в місії ОБСЄ, вони попереджували про те, що в них є інформація про те, що досить висока вірогідність терористичних актів. Ну, в якійсь мірі ми всі живі люди і всі розуміємо, що дійсно, коли збиралися там більше 10 тисяч людей на площі в прифронтовій зоні, то зрозуміло, що кожен туди приходить своїми думками, да, і вірогідність того, що щось може трапитись, дуже таке висока. Але ми надіялися, що все буде гаразд, ну, принаймні, дякуємо Богу, що так відбулося. Але дуже багато було позитивних вражень, емоцій. От, коли мій товариш там вчора благодійну організацію от Краматорську, каже, ти знаєш, каже, я зараз пройшовся так тупою, каже, я вперше не побачив п'яних людей, я, каже, тільки двох побачив з пивом, і коли люди розійшлися з Майдану, не було купи сміття. Тож, значить, напевно, ну, варто було того все це, щоб робити. Ну, взагалі це був ризик, да, для вас? Ну, по самому, ну, взагалі на сьогоднішній день, коли країна, все ж таки, в країні відбувається війна, ризик завжди, тому що ми сьогодні маємо бути, як ніколи, там і обачно, ми маємо увагу на якісь речі, можливо, на які раніше не звертали, тому що це наша безпека, це та річ, що сьогодні дасть можливість вберегти одне одного від якихось невизначених подій чи обставин. От, тому, ну, пильність в першу чергу, ну і по-друге, все ж таки, мене вразив Краматорськ тим, що, скажімо, що за півроку до війни ми також були в Краматорську, і це було два різних Краматорські. Угу. Наступне питання. З особистого досвіду знаю, як це хвилююче, коли твої діти вперше йдуть в школу. А як це було для вас? Не захотіли знову повернутися в дитинство і посидіти за шкільною партою? Ой, ну, скажімо так, якось дитинство. Я маю дві педагогічних освіти, і після дитинства я ще декілька разів недоразово бути в школі. Сидіти за шкільною партою, все інше. Хоча жодного дня не почала працювати з основними спеціальностями. Безумовно, що хвилювався, тому що, ну, якби, це такий знаковий момент, перший раз перший клас. От, тому, власне, і хвилювань було багато. Ну, зараз знову, якби, налаштовуємо, опановуємо разом з донькою, привикаємо до шкільного графіку, тому що, ну, кожного якби своє, да, окрема історія, окрема дорога. Поки що нам не зовсім зрозуміло, для чого потрібно ходити в школу, але я думаю, що як для більшості дітей на все свій час. То все, з усім справляємося, домашні завдання робимо. От, так, в принципі, все нормально. Угу. А ваша пісня «Вчителька» взагалі кому присвячена? Вашій першій вчительці? Ну, вчителям, і, можливо, дані тому, що у нас більшість все ж таки колективу, педагоги за освітою. От, ми випускники Вінницького державного педагогічного університету. Ну, і
в якійсь мірі. Можливо, пісня трохи стьобна, трохи старична, да, але там є якісь такі моменти щирої правди про читальське життя, яке хотілося б висвітити. Ну, реалії. Так. Угу. Віктор, нещодавно наткнулася на інформацію, що ви є головою благодійного фонду. Кому, власне, допомагаєте і що вас змусило вибрати саме цю категорію людей? Ну, насправді, на сьогоднішній день я є головою наглядової ради, раніше був головою управління. Особливо знаєш, реорганізація називається благодійний фонд «Подільська громада в місті Вінниці». В минулому році наша організація була визнана найкращим фондом громади в Україні. Тобто гасло організації ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. Ну, грубо кажучи, якщо говорити детально, ми не роздаємо рибу, ми вчимо всіх ловити рибу. Тобто ми вчимо організовувати роботу людей для того, щоб вони організовувалися там громадські організації, створювали свої громадські організації. І ми виступаємо таким своєрідним місточком для активних учасників громади, влади і бізнесу на вирішення якихось соціальних, економічних питань в місті. Ну, багато чого нам вдається, на чимось ми ще працюємо, щось самі вчимося. Багато хто сьогодні приїжджає до нас, приймає досвід того, що у нас відбулося цікавого. Ну, зокрема, з таких цікавих проєктів, от ми в минулому році запустили школу для інклюзивного освіти і виховання дітей, які мають вади руху. Тут мається на увазі діти, які на візках мають можливість повноцінно здобувати освіту в загальноосвітніх школах. Це єдина поки що в Україні нормальна повна школа. От, це мається на увазі, там є всі умови. Тобто і туалетні кімнати, і ліфти, і пандуси, кімнати розвантаження. Ну, тобто, коли діти, які мають обмеження в Русі, вони мають можливість повноцінно здобувати освіту в загальноосвітній школі. Ну, для мене важлива ця річ в тому, що якщо ми все ж таки вирішили йти в Європу, тобто нам треба позбавитися тих ще радянських ознак. Тобто, коли у нас людям спочатку навішували ярлик, так, і далі формували в них давальчий спосіб існування. Хоча, якщо хто був в Європі, бачив, що там ніколи не розділяли людей на категорії. Тобто вони всі є учасниками, повноцінними учасниками суспільства. Це, в принципі, наше завдання. От сьогодні, якби більш все-таки діяльність поділяємо допомоги солдатам. От за останній рік вже більше 20 автомобілів було придбано, відправлено на схід. Буквально от цю п'ятницю знову ж таки буде чергова відправка, 4 автомобіля і гуманітарні вантажі. От дякуючи, наприклад, там нашим закордонним гастролям. От, зокрема, в Америці вдалося налагодити зв'язки з партнерськими організаціями, такими, наприклад, Sacramento Ukraine Relief. От, вже першу партію допомоги для дітей, там, малозабезпечених сімей вже отримали. От, буквально вже частина поїхала на схід, частина ще поїде. От, ну, це робота цілої команди, яка кожен день, кожен рік плідно працює, і воно все одно дає свій результат. Крім того, якби, що стосується там, почали формувати людей, тому що, знову ж таки, сьогодні є досить неоднозначне відношення до благодійних організацій, тому що ну, такі от важкі періоди – це завжди часи Остапів Бендера. Завжди з'являється багато людей, які, як Остап Ібрагімович, знають 400 законних способів відділення грошей громадян. Тому, так, тому ну, на жаль, це правда сьогодні. Тому що основна мета – це переходити до цивілізованої філантропії від спонтанної благочинності. Тобто вчити людей там, перше в бізнес, якщо вони тратять гроші на благочинність, щоб розуміти, що має бути чітка звітність, і щоб вони розуміли, що це в першу чергу вигідно і їм, тому що багато хто просто витрачає кошти, як в нього виходить ситуативно. От, тому ми зараз створюємо систему корпоративних фондів, і, власне, своїм прикладом на базі «Гуртотік» створений корпоративний фонд «Гуртотік». І ми допомагаємо, ми взяли собі прошок, це творча молодь, там сподівні колективи. Ну, ми купуємо музичні інструменти, там комусь допомагаємо обладнати студію звукозапису, комусь купуємо костюми для виходу. Тобто, можливо, це не такі глобальні річ, да, але це частина грошей, там, які ми отримаємо роялті від продажу альбомів, там, за публічне творення фонограм. От ми вирішили, що хай воно буде так. Нашим прикладом вже скористалося багато компаній. І там є такі компанії, які там вже мають багатомільйонні оберти в своєму корпоративному фонді. Працюємо кожен день і радує те, що багато хто
сьогодні приїжджають до нас обмінюватися досвідом, ми задоволені і ділимося. Ви стали таким популярним і велику частину своєї життя наверняка проводите в столиці. Не тяжело ли розриватися між Києвом і Вінницею? Ні, ну важко говорити, що в столиці, хоча якби дійсно Київ став вже в якійсь мірі, напевно, що дійсно таким робочим місцем чи містом. От, але на сьогоднішній день ми живемо в епоху глобальної комунікації, мені здається, що неважливо, де ти знаходишся. Тобто сучасні засоби комунікації, такі як мобільний зв'язок, там, як інтернет, дають можливість тобі бути завжди близько, завжди поруч і там, швидко приймати рішення, вирішити питання, які там, можливо, там, ти не міг вирішити, прийняти раніше. Ну, більше часу ви то в Києві, да, проводите? Ні, більше часу ви питаєте, що все-таки в дорозі проводимо, між містами. У нас таке питання. Чого зараз більше бракує в Україні? Це тверезості чи культури? Або чогось іншого? Це дуже якась така філософська річ. Да? Тобто, я вважаю, що в Україні сьогодні бракує відповідальності. Тому що всі звикли, що ти можеш робити, що хочеш, ти можеш говорити, що хочеш, і ніхто за це не несе ніякої відповідальності. От коли люди почали брати відповідальність за свої слова, за свої вчинки, і розуміють, що за це треба відповісти, тоді, напевно, що щось буде. Ну, а якщо так, з іншої сторони, якщо ми хочемо щось, що змінилося, так, то там культура, тверезість – це добре, але треба, щоб кожен почав якісно виконувати свою роботу, там, де він знаходиться. Тоді зміни відбудуться. Це єдиний вихід. Всі хочуть змін, але ніхто не хоче змінюватися. Так? Тому що навіть те, що сьогодні відбувається, там не хочеться лізти чогось в політику, да, але дивно, там, що коли майже 2 роки після Революції Гідності прийшли, і тут, значить, всі забулися, що те, що зараз дуже, наприклад, так болюче в суспільстві обговорюється, що як це так, там такі поправки про децентралізацію. Секундочку, а що все починалося? Починалося з того, що вони підписали Вільнюсі асоціацію про євроінтеграцію, так? І з того почався Євромайдан. А одна з основних умов цього всього була – це політика децентралізації влади і все інше. А сьогодні всі такі, от, а як це так? Да, поставали? Ну, люди, якщо ми щось хочемо змінюватися, треба починати змінюватися себе. Це не завжди хочеться робити. Ну, завжди хочеться, знаєте, на жаль, така нас ментальна ознака є, що от хай світ попробує зміниться, а я подивлюся, якщо в нього вийде, я теж піду мінятися. А якщо не зміниться, ну то значить, ну, я ж розумію, що нічого ж маюся. Хай собі йде мінятися. Ну, просто нас люди звикли, що політики все повинні вирішувати, все повинні зробити, а ми просто повинні сидіти і чекати, що тут навіть зміни. Питання не в політиці. Тобто, тут, якщо ми хочемо дійсно, щоб у нас була гарна країна, все інше, тобто, треба собі в голові дати чітку відповідь, що там ні сходу, ні заходу, там дядько чи тітка не прийде, не побудує нам тут державу. Тобто все насправді залежить від нас. Наскільки ми сьогодні готові жити, можливо, за тим принципом Джона Кеннеді, який казав, що ти, прикидаючи зранку, не думай, що держава сьогодні зробила для тебе, а подумай, що ти сьогодні зробив для держави, що ти хочеш зробити для держави. Це більш куди важливіше. Таке питання. Доброго дня. Каламбур щодо творчості TIC. TIC – це в минулому часі, а зараз тече. Чи буде текти надалі? Дзюрчати чи бурхливим струменем? Дякую. Це питання від нашого читача «Комсомольської правди». Так, купнувши. Ну, як це так? Проб'ється, подзюрчить і потече. Саме головне, напевно, що щоб те, що дзюрчало текло і прийшов, щоб наш, скажімо так, український тост, щоб дзюрчало текло і що там вже? Короче, і щоб всім хорошо було, отак. Бурхливим струменом. Да. Бурхливим струменом текло. Добре. Наскільки ми знаємо, що ви стали почесним громадянином Вінниці. Можете це розповісти, як ви отримали цю нагороду? Ну, і з рук кого ви отримали? Отримав з рук виконуючого обов'язків міського голови Сергія Анатолійовича Мурного, міста Вінниці. Насправді, якби, це в першу чергу, напевно, що заслуга команди, всіх тих людей, хто 10 років був поруч, тому що, ну, що мається на увазі, там, і стосується колективу TIC,
що стосується там і громадської діяльності, тому що мені якось так повезло в житті, що поруч оточують гарні люди, гарна команда. Я в першу чергу хотів би подякувати всім тим людям за це діло, тому що так, дійсно, за 10 років ми зробили багато гарних справ, але будемо робити ще більше. І, знаєте, зараз досить такий важкий час, і багато там хто, особливо там зараз всі попривикали, коли сидять в соціальних мережах, там кожен другий, як мінімум, може керувати армією, кожен третій може бути президентом, це інше. Це все дуже гарно. Але ви пробуйте робити якісь маленькі справи, тому що саме з маленьких справ твориться от велика історія і будується велика держава. То сидіти там свою точку зору, там це все дуже гарна річ. Але мати свою точку зору і на якісь процеси там чи якось щось перед тим, як щось десь, скажімо так, критикувати, давайте трошки прийдемо до якоїсь більшої роботи. Тому що ну, з великої, скажімо, там туди не заставляє, да, там, наприклад. Щось сидіти там і сказати, що ні, ну я міг би, в принципі, ну це, але коли ми почнемо щось робити, тоді не заради нагород, не заради чогось речі. Ну, відзнака є добре, дякувати Богу на тому. Але ніхто не зупиняється, тобто ми сьогодні маємо багато планів і творчих, планів і що, тобто, громадській роботі. І ми працювали, працюємо, будемо працювати, тому що без цього ніяк. Тобто, якщо ми не будемо сьогодні нічого робити в державі, тобто змін ніяк не відбудеться. І наостанок побажання нашим читачам, а також питання, що найбільше вам сподобалося. І... Ну, хочу подати в першу чергу, напевно, що більше посмішок. Звичайно, хочеться, знаєте, цього року, за ці 2 роки, як ніколи стало багато хто зрозумів, що таке побажання миру, да? Тому що раніше ми цьому не давали значення, тобто, ну, бажали та й бажали. Миру, щастя, радості, добра, посміхайтеся, світ буде добріший, тепліший. Хай всьому щастить. Шануйте один одного, бережіть, слава Україні. Героям слава. І питання, що найбільше вам сподобалось? Ну, питання, напевно, що тут дуже таке було глобальне, приручало текло. Я до кінця його не зрозумів, але я думаю, що людина, видно, що працювала, готувалася до того всього, то я думаю, що ми їм подаруємо якісь невеличкі сванечки, якісь подарунки. Добре, дякую за інтерв'ю. Всім дякую, всім гарного дня, будьте здорові, щасливі.